впав. Давай, лізь туди. Так, на хату, біжим. Вас купай вниз, бери речі. Та я вже все. Він мене теж скинув. Але я живий. В канал. Тут ТП робив? Що? ТП є? Є, чи ти включив? А, то давай я до тебе. Зараз я до хати забіжу, чекай. Тут ліс, блін, зробив ліс, о, блін, тут мобів. Треба зрубати. Опа, закривай двері. Двері, все. А, блін, ще зомбі прийшов. Неможливо знайти цього гравця. Що за таке? Написав фікструктор, погано. Філософирука. То. Я зомбі тут мочу. Рукою. Там мене зайшло. Так вийшло. Все, охоти бити. На, Hello, спокійно. it's magic. Давай бронку, брон. А, і кірку. Брон. Ото моя кірка, віддай мені мою кірку. Ну, кірка, це видно. О, це тому я там. Так, подивимося, що до нас Так. тут є. 7 металу. 7 того. Переплавлено. Мало те більше. 9, ну блок. 9 треба, чувак. Копору. Кріпери ганяють. Я ще залізу. Алло, кренік. Став. Що? Та там є. Так. Так безпалівно. Давай запхай желізо, ще зробимо то. Так, тепер ми приступаємо до мацератора. Ні, нам те... Що? Нам через стовно треба, блін. Так. Давай генератор, нам вистачить на щось? Ні, генератор, нічого, що не скрафтимо. Ні, давай той. Зараз купнемося в шахту. Ну, давай поспимо. Що у нас? А, понятно. Раз, два, ну 9, все по стандарту. Ну, давай лягай. Я не можу, кріп приходить біля мене, я не можу. Погнали! Аж день так. Все, а все одно він не здохне. Де він там ходить? Погнали. Сюда. Все. Блін, ще один. Бігай там собі. Мені і тут добре. Що тут плавиться? Ого. Не, Мартин, чуєш? М. Не дуй в мікрофон. Блін. Sorry, та я першу серію дув мікрофон. Ніхто заглянув. О, день, все, побігли в шахту. Чекай, факелів не трачу. Ха-ха, а нема тих? До тих. Ага. О, скільки копору. Стак, і тут ще плавається десь стак. Та. Ладно. Супер, углів нема. Що тут во будемо купати? Ні, там де ми купали. Ну, тут во. Ну, там. Там я так викопав велику ту коробку з кріпером. А. Блін! Я випадково нажав. А, він мене не чіпав. Ні, та не руки, він мене Блін, побачив. як я цього страшив. Як то забрати мітку? Меню, OnePoint і там on. Блін. Я випадково нажав кнопку і вона вийти не можу. І точку ставлю. О, ха. Давай ти перший, а я за тобою. Непогано. Так, по Шуріку все посвічували. Так, тут на железо. Чекай, я накупаю копера. того. Що? Ну, щоб ми мали чим світити далі. Ладно,
левел наб'ю. 5. 0. Лол. Майже перший набив. З вуглем. Ти що, маєш доски з собою? А я, та. Носи з собою завжди доски. Скажи, Доски. доски то найпотрібніше в Майнкрафті. Без досок нікуди. О, я аж 15 взяв досок. На, вугля. Ого. Так. Ну, будеш брати вуголь? Я взяв вугіль. А уше валяється тут. Ось все хапну. Так. 18 вуглів. О, ще глибше, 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 глибше і глибше. 61 нам хват. Глибше і глибше, глибше і глибше. О, копер. Ти мене прикривай. Угу. Ти желізна кірка? Є і желізна, але я кам'яною купаю. Та, я желізною купаю зразу. Ні, желізна Маєш я нам. похавати? Що? Похавати маєш? Ну, та-та, іди сюди. На. На, їжа. Бульбу в мундірах. Ну бери. В мундирах. Мені просто одну треба. Мені здається, що то спуск є в то, як то. В закинуту шахту. Давай перевіримо. А, я думав, ти Ой, як купав. далеко. Далеко. Оу, йо-моє. Ущелина? Ага, Такий тут. капець. Десь тут же має бути копер. Копер, Наш копер. алмаз десь глибше і глибше, який то блок 36. Якщо ми впадемо туди, то буде який блок. Давай купаємо. Купати? Те. Як скажеш. Нам треба срочно редстоун. О, О, є. Чекай, його купати з желізною чи звичайно? звичайно можна. О, супер. Тут. Так. Під себе не купати. Так. Так. Куди купаємо бік? Давай попробуємо бік подивимось. О, копер. Купай копер. А, тільки. Все, тато вниз. Чи ні, так як. Чекай. Да будет свет. Оу. Гриби. Хочеш гриби? Гриби на... Що, на копері? Капець. Планшетка 10 дюймів. Ото, блін, таке величезне, ти си не представляєш. Може, Що? хоч до тебе приїду? До кого? До тебе, а до кого? Чого? А мені ну, що робити? Покажу планшетку нову. Кріпери, страшно, багато желіза і страшно. Та давненько ми, скажи, тако не ходили по шахті. Угу, разом. О, там два кріпера. Петрович і золото, походу. Оу, є метал. І щось... Вважай, я під тобою купаю. Я прогуляю. Ні, як минулий раз з лавою. Фліпс. Один блок. Блін, чого я лука немає? А, шкода. Ладно, желізка. Ой-ой-ой. Що робиш? Гравій впав, так? Та. Чекай, я купну Блін, вугілля. Ти вони мене на мене сагрались. Оу, блін, якийсь меткий скелет. сагралися на тебе? Та, о, скелет з мене шпиняє, кріпер теж хоче стріляти, йому вода мішає.
Блін, попав які метки. Ха, лох. Лох. Блін, сильно попав. Ладно, в атаку. По стандарту в атаку. Як ти це б'єш без світла? В мене якість на максимум. Яркість чи якість? Яркість. Яркість. Все. Копер, копер, копер. Ні-ні-ні-ні. Та ось і зараз буду. Лохи. А ні, диви. А, лох. Диви он. Так, б'ю кріпера. Чого я не достаю? Дурний кріпер, дурний кріпер. Фак. Ти тут стоїш біля мене, дивишся на мене? Ага. Я спостерігаю. За процесом. То вони так заграні на тебе, що мені лізти. Давай став факела. Чекай, я тут знайшов коп. О, там же желізко біля тебе, чувак. Я бачу. О, шатін. Блін, мене Ого. кірка зламалась майже. Нарешті. У мене ще одна кам'яна є. Добре. І ще одна желізна. Блін, в мене лишилось одні доски. Одні. В мене багато камнів. Дуже багато. Копер. Лови копер. Не, чекай, не. То стоун чи то копер? Копер. Ні, то тін. Тін, То тін, здається. мене тін, скільки мене тіна. Ой, тут чат. Ого. Щось Блін, який... Прям в очі. Та він тут мод... О, він... А, він мене шпиляє. На. О, да. А золото не треба? Та, Петрович, золоті труби. Петрович. Золоті труби. Я такий суворий. Убиваю всіх. Факом. Закрий воду тут. Зараз. Я тебе дивився недавно мод. На того, як його. Фак. Лоханувся. Та блін, що ж таке? Як його звати, боже, я забув. Де? Я вже... Копер, желізо, а желізо викопав. Давай, о, золото. Все. Два золота. Дуже мало. Копера до срачки, желіза мало. Я можу кріпер. Давай розбирайся ти з мобами, а я далі буду купав. Тінчик. Копер. О, золото. Якщо золото є, знаєш, вже на глибині алмазів, 24, мало. Алмази на якому? Ну, Знижче 10 і нижче. 10 і нижче. Та, А ми на якому? 22-му. Так, Вже дуже 23. алмази мають бути. Чого ти копер не добуваєш? Що так копер, блін? В ньому нас вище криші, блін. Теперко. О, золото. Ні, желізко теж. Желізко, звісно, викупати. Нам желізо з модами тим дуже багато треба, скажи. Чого треба? З модами желізко. Там. Я буду весь ходив в броні. Чекай, алмаз надає повний захист, так? Угу. Угу. А танта, то є теж повний захист, але сильніша ота, що ти казав, крутата. Що Де ти крафтиться з пішов? тін. Де ти є? Вже спускаюсь вниз. Де ти там пішов? Ого. Давай, Де йдем. ти є? Йдем. О, тут на алмази. Stone, copper. Все тут. Знайшов Ростон?